оформити фармінг. Працювали ми при людості теж. Так, закріпили. Сіялку цю. Так, ось такі розкоси дали. Стрімяночку. Опори такі, щоб право-ліво грало. Не грало, точніше. Так, день другий. Усили лише сьогодні. Ось такий зробили обхват. Назад розкоси. Зробили. Так. Зробили розводку. Тимчасово відправлення повітря. Отвори. Імітації драбини, щоб заправляти, головину відкривати. Вже у нас підключений PowerPod FarmScan. Провели кабелі. Старший монітор. Включаємо імітацію швидкості. Двигун працює. Продукт. GPS-датчик швидкості. Зараз будемо запустити вентилятор. В поле на випробування. Так, оптимізували тут екранчик, рівнянували скорість, швидкість, норма, оберти вентилятора, рівень мака і кнопка запуску висів. Головне, щоб тут ця теж була вімкнена. А ще вкладочка така. Так, запустили вентилятор.